Ось так виглядає лише частина вулиці Топольної. Однак така ж сама ситуація спостерігається до кінця цієї дороги. Місцеві мешканці кажуть, що попри роботи з вирівнювання дорожнього покриття та ліквідації ям, які виконують відповідні служби міста, це лише тимчасове вирішення проблеми. Тут такого вода тече. Сильний дощ. А тут ще там така труба йде велика, груба. То водоканална. А її прорвало, там не було того датчика спеціального. То вода отак от по коліна текла. Тут все позатоплювало. І ту всю землю, такий слой, городи позатоплювало. Псує дорогу ще й важка техніка, яка часто їздить вулицею. Водії ж додають, що стараються оминати цю дорогу, бо потім доводиться витрачати гроші на ремонт автівки. Щось мали би зробити, якось хоч з бруківки територію. Нічого не облагороджено, так построїли і відчепіться, а дорогу самі люди мучитися. Того, поки я приїхав, то вже можна міняти шарові. Така дорога, чим гірша дорога, тим скорше ломиться. Тож мешканці Топольної звернулися до міських посадовців, щоб ті якось посприяли вирішенню цієї ситуації. На замовлення Департаменту інженерного господарства Львівської міської ради у 2016 році виготовлено проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт цієї вулиці. Загальна вартість робіт станом на 2016 рік – 20 мільйонів гривень. Попередньо роботи вже по ремонту цієї вулиці плануються, і проект є виготовлений. Як пояснюють у райадміністрації, роботи все ніяк не можуть почати через брак фінансування. Досить велика сума, яка потрібна на ремонт цієї вулиці. Зараз складна ситуація є загалом в державі. Станом на зараз не сформовані титульні списки по капітальному ремонту, які планують на 2021 рік, кажуть у райадміністрації. Тож невідомо, чи варто очікувати тут суттєві зміни найближчим часом. Давид Берішвілі, Валерія Дудник, Юрій Яворський. Правда, тут Львів.